Срібло і бронзу виграли наші спортсмени на 31-х літніх Олімпійських іграх у Бразилії. Аліна Комащук з Нетішина стала другою в командній шаблі. Найбільше їй запам'яталися поєдинки з італійками за вихід у фінал. У завершальному бою квартет українських фехтувальниць поступився росіянкам. Наперед ніколи нічого не говорили, і ми розраховували на якусь медальку, на будь-яку нам було. Не було значення, яку саме. Звичайно, хотілося золото, звичайно, ми були готові на золото, але я не знаю, що сталося в фіналі. Ну, ми не змогли, на жаль, вибороти золото. Ну, срібло для нас теж дуже важливе, і ми дуже щасливі, що у нас срібло є. Зробив татуювання у вигляді олімпійської емблеми і вирушив до Бразилії за медаллю хмельницький веслувальник Дмитро Янчук. У дуеті з львів'янином Тарасом Міщуком він став третім у каное-двійці на дистанції 1000 метрів. Мрія про Олімпійські ігри – це 6 днів на тиждень з 7, один вихідний, по 2 рази на тренування. І це ще ввечері спортивний зал, зранку буває зарядка, крос. І просто знаходити свою мотивацію, що попасти на Олімпійські ігри, а ще завоювати медалі – це було мрія кожного спортсмена. У вересні українська футбольна команда, обігравши в фіналі збірну Ірану, стала чемпіонкою Паралімпійських ігор. У її складі виступили наші Володимир Антонюк і Віталій Трушев. Це, кстати, вже третє золото Паралімпіади. Перше було в Афінах, друге – Паралімпіада в Пекіні, і третє – от. В Лондоні було серебро, вже трьохкратний паралімпійський чемпіон. Звісно, відчуття здорово стати трьохкратним паралімпійським чемпіоном. Влітку в області відродився професійний футбол. У липні хмельницький клуб «Поділля» зіграв перший матч другої ліги чемпіонату України з футболу. У листопаді команда завершила ігри цього року на останній позиції в турнірній таблиці змагань. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами, як там Рух, Вінники, Мир, Горностаєвка, Кремінь, Кременчук, і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти, фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає. Як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. У кінці осені 18-річний хмельничанин Павло Гула став срібним призером молодіжного чемпіонату світу з боксу. В обласній федерації його результат назвали найкращим за всю історію боксу на Хмельниччині. Їхав на цей чемпіонат світу з бойовим настроєм, тільки щоб медаль, тільки розчитував на медаль. 3 роки назад Віктор Петров, який представляє Тернопільську і Хмельницьку області, був другим на чемпіонаті світу серед молоді. Також в прошлому році Аркадій Карцен і це «Авангард» Хмельницький та Бондарчук Тарас, це Шепетівка, були третіми на чемпіонаті світу, але серед юніорів. І колись в 2006 році Денис Лазарєв був другим на чемпіонаті світу серед юніорів в Турції. Так що це, скажімо так, саме вагоме досягнення за всю історію хмельницького боксу. За підсумками 2016 року хмельничанка Ірина Лазурко посіла перше місце серед дівчат-велосипедисток України в перегонах на шосе. Її подруга по команді Дарина Беляк стала в ньому третьою. Працювали в 3 рази навіть більше. Дуже тяжко і дівчатам, і мальчикам було. Бывало такое, что погодные условия не позволяли большие тренировки, но проходили по дождям, дождь был град, и девочки и мальчики выдерживали эту подготовку, и из-за этого только мы победили этот рейтинг. Хмельничанин Даніїл Мазур став найкращим шпажистом України серед хлопців 2005-2006 років народження. До п'ятірки кращих в Україні увійшли 3 наших дзюдоїстів. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний для інформаційного випуску.